Яна Давиденко, організатор екскурсії Миколаївського художнього музею імені Верещагіна. Свого часу розробила і проводила тематичну програму «Історія підробок у світі мистецтва». Має авторську екскурсію «Модні тенденції різних часів», присвячену історії костюма. Грала ролі в театралізованих екскурсіях. Шановні друзі, ось така у нас гостя. Зараз у нашому ефірі Яна Давиденко знає, які неймовірні картини можна подивитися у Миколаївському художньому музеї імені Верещагіна. Доброго ранку! Доброго ранку, студія, аудиторія. Я прийшла з художнього музею, щоб розповісти про 29 неймовірних робіт. Приїхали вони з Національного київського музею спочатку в Херсон, там в музеї Шевкуненка була 40-річчя, і їм зробили такий чудовий подарунок. І так сталося, що зараз вони на 2 місяці в Миколаєві, і миколаївці мають можливість відвідати музей і подивитися твори Тараса Шевченка, якого більша частина, будемо дивитися справді в очі, вважає поетом, письменником і вже потім художником. Ну так склалося літературне сприйняття нашої нації, що, на жаль, художники у нас не в такій пошані, як письменники, але ми працюємо, щоб якось подолати цей стереотип. Яно, ну я думаю, що для нашого міста, для нашої області ось така подія культурна, як приїзд і виставка картин Тараса Григоровича Шевченка, ось такого, він не тільки класик літератури, а ще й постать, на яку, власне, рівняється нація українська. Це просто неймовірна подія. Як ви вважаєте, як ви оцінюєте ось таку подію? За більш ніж 100-річне існування музею такого не було. І навряд чи в найближчі роки таке буде. От коли музею було 100 років, була ідея провести таку виставку, але, на жаль, тоді не склалось. 2014 рік, можливо, було не на часі. І зараз, враховуючи ось таку кульмінаційну подію, що вдалося, зірки склалися, з вересня навіть музей буде працювати саме на виставку Шевченка без вихідних, щоб якомога більше миколаївців могли відвідати саме цю виставку. Ну, скажіть, будь ласка, миколаївці вже відчули ось такий урочистий момент? Пішли на виставку? Пішли не настільки масово, тому що море, відпочинок, канікули, але найбільші поціновувачі мистецтва ще з першого дня відкриття виставки. Дуже хотіли подивитися, відвідати, і, власне, відвідали. У вас для наших глядачів є сюрприз. Сюрприз-запрошення. Але його наші глядачі знають, що потрібно заробити. Яно, розкажіть, що ви нам принесли? Я принесла квиток, я навіть покажу його. Так. Квиток в музей. Ось покажіть на цю камеру, на нашого оператора, і потримайте. Самих уважних. Тому що інколи приємні такі безкоштовні сюрпризи, щоб людина, яка відповість на запитання, могла безкоштовно відвідати цю виставку. Отже, друзі, телефонуйте до нашої студії просто зараз за телефоном, який ви побачите на екрані, але краще вже після новин, і дайте відповідь на запитання від нашої гості. Яно. Запитання. В якій техніці Тарас Шевченко працював в останні роки свого життя? Ну, ось таке важливе, цікаве запитання. Я думала, буде трошечки полегше. Ви ж знаєте, що наші глядачі, що люди, ви самі сказали, що люди знають його як більше як поета, аніж як художника, тому будемо перевіряти. А декілька слів хотілося б про картини. Які картини представлені на виставці? Ми вже знаємо, що їх 29. Зокрема, слід сказати, що роботи графічні. Всі вважають, що художнє мистецтво зазвичай це великі монументальні полотна живописні. Виставка повністю графічна, представлені офорти. Художник, як художник, працював олією, але так склалося, що став він працювати як офортист. І, власне, він має звання академік гравюри. То, власне, за професією Тарас Григорович у нас художник. Професійний художник, який навчався в Академії мистецтв, і сама експозиція і побудована таким чином, щоб показати розвиток його творчості. Я думаю, що глядачі зараз повинні звернути увагу, що Тарас Шевченко – людина, яка просто виховувалася, росла в далекому селі Моринці, так, у родині кріпаків, став академіком, так, і досяг неймовірних вершин і світової слави.
не тільки як поет, а ще й як художник. І у нас є можливість, чудова, неймовірна можливість подивитися на власні очі ті картини в стилі офорти, які малював власною рукою Тарас Григорович Шевченко. Ну, малював, це так голосно сказано, офорт передбачає вирізання на мідній дошці, тобто на створив, дошку. Скажімо так. Так. Там є і графічні просто картини. Є і графічні роботи кілька, але більша частина офорти. І от експозиція побудована дуже цікаво. Якщо всі ми знаємо, що Шевченко в своїх віршах не розповідав про своє особисте життя, то якраз в живописній творчості він виступає у нас як романтик. І характер експозиції – одна картина відділена. То починається все з пейзажу, дерево, Манишлацький сад, робота, яка створена під час заслання, то одиноке дерево в такій напівпустельній території. Художник, власне, дуже рідко зображував пейзаж без людей, без споруд, без тварин. І от наскільки змінюється сприйняття, коли Тарас Григорович був під час заслання, у нього всі пейзажі медитативні, спокійні, неоживлені. І тому експозиція починається саме з цієї роботи, якби натякаючи, що ми познайомимося з людиною. Яно, а скільки ви можете, от скільки часу ви можете розповідати про цю виставку? Ну, насправді у нас якби екскурсія 45 хвилин, відповідно, зазвичай ми орієнтуємося, що розповідати ми можемо досить довго. Тоді, я думаю, треба зробити невеличку перерву, дати слово нашій службі новин. Інформаційники наші вже готові поділитися своїми знаннями про ті події, які відбувалися у Миколаєві протягом вихідних. А ми з вами продовжимо розмову вже після інформаційного випуску. Лише нагадаємо, що зараз ми розігруємо квиток на ось цю неймовірну виставку, яка відбувається просто зараз у нашому місті. Триває з серпня по вересень, так? По жовтень. Серпень і вересень, аж по жовтень. І ви можете виграти цей квиточок, якщо скажете, дасте відповідь на нашій сторінці або зателефонувавши в ефір на запитання від Яни. Нагадайте його, будь ласка. А в якій графічній техніці в останні роки працював Тарас Григорович? Я знову вас вітаю. Місяць вже проходить виставка з 2 серпня, відповідно, екскурсії вже навіть були. Відвідувачі були в захваті, тому що відкрили багато нового, і навіть зараз ми запустили в інтернеті, не можна сказати, що проект, але маловідомі факти про Шевченка. Тому сподіваємося, що наша сторінка в Фейсбуці якби поповниться новими читачами, а люди, які вже підписані, дізнаються щось нове не лише на екскурсії, а й от в такому форматі теж. Я хочу нагадати, ми зараз продовжимо розмову, але я хочу залучити глядачів до неї і нагадати, що у нас у студії лежить квиток. Ось такий квиточок до Миколаївського художнього музею імені Верещагіна саме на цю виставку Тараса Григоровича, полотен Тараса Григоровича Шевченка. Ну, така голосна назва, така полотен, там трошечки, ви знаєте вже, що там представлені і картини, і офорти. Але музей працює без вихідних, щоб ви могли потрапити на цю виставку. І ви її зможете відвідати, якщо і отримати ось цей квиточок, якщо дасте відповідь на запитання від нашої гості. Яно. Все ще повторюю запитання. Так. В якій графічній техніці в останні роки життя працював Тарас Григорович? Ну, а ми нагадуємо, що 29 робіт представлено Тараса Григоровича на виставці, і вони цікаві не тільки технікою, не тільки, ну, а ще й своєю історією, так? Які, можливо, у вас вже виникли стосунки із картинами? Власне, досить цікаво дивитись на самі роботи. Представлена і «Живописна Україна», альбом Тараса Григоровича, який він хотів видавати 12 своїх робіт і поділити їх. Прекрасні види, історія і культура та побут українців. Але чомусь все так склалося, що він видав 6 робіт одним примірником. І от, власне, вони показують його творчість перед засланням, тобто коли він був вже викуплений з кріпацтва. Представлені 2 роботи, які створені під час заслання, офорти, відповідно, створені трошки пізніше. Також 2 роботи у Шинку та Виноградарі, за які художник і отримав чин академіка гравюри. Тобто представлена вся його творчість, також безліч автопортретів, жанрові сцени,
портрети відомих сучасників, тобто представлено все настільки різноманітне, що інколи здається, це не Тарас Григорович, це от справді митець, яким ми лише знайомимося. І також досить дивно, насправді відомо більше 1200 живописних і графічних, тобто художніх робіт, власне, Шевченка, і лише 240 його поетичних і художніх літературних творів. Але нам він, як художник, думаю, як зовсім поет. Невідомий. Склалося так, що він працював більше в стилі академізму, і, відповідно, після смерті художні напрямки настільки змінили, що академізм був різко непопулярний, і тому його художні твори стали купувати лише щоб підтримати от в колекції за рахунок того, що він, як відомий, поет. Тому, можливо, деякі твори ще десь знайдуться коли-небудь, можливо, ні. Але ось цей момент, коли невідоме стає відомим, і настільки багато інформації і дослідників літературної творчості переплітається з художньою творчістю, що досить дивно постає така постать, яка всім нам відома, образ України, розтиражований досить широко, але все ще привідкриває свої таємниці. А скажіть, будь ласка, от що ви відчуваєте, коли розглядаєте, спостерігаєте, споглядаєте ось ці роботи? Ну, напевно, національну гордість, як і всі українці. Вважається, що Шевченко офортистом був, ну, можливо, одним із перших на території Російської імперії, якщо і не одним із першим, то одним із самих відомих. Відповідно, справді приємно, що українець досяг геніальності в кількох напрямках. Як би ви залучили, що б ви могли сказати, і зараз у вас є така нагода нашим глядачам, щоб вони пішли на цю виставку, заохотити їх і знову, ну, якось заохотити і до виставки, і до творчості Тараса Шевченка? Творчість Тараса Шевченка, можливо, одного з небагатьох, яка актуальна протягом кількох століть вже. І роботи, як і його поетичні твори, вони так само не втрачають своєї актуальності і досі. Він писав про проблеми суспільства, він писав про те, що було актуально і тоді, і залишається болючим для нас і понині. Теж робота «Казка», де показано солдата, який повертається з війни, повертається без однієї ноги, і його на зустрічі з села зустрічає смерть. Деякі дослідники кажуть, що в костюмі нареченої, деякі просто, що в образі жінки. І от смерть торгується з ним, солдат хоче повернутися в село, щоб хоча б подивитися на своїх рідних, але смерть каже, що йому прийшов час. І хоча це зображено в такій алегоричній, символічній формі, досить кумедній, але ми розуміємо, що це для нас дуже болюче питання зараз. То, дивлячись на цю роботу, ми бачимо те, що ми бачимо сьогодні. І тому, можливо, більша частина творів Шевченка так само відкриє нам прекрасного митця, відкриє нам те, що про що ми говоримо, що ми переживаємо, чого ми боїмося. Тому я всіх запрошую на виставку, запрошую брати екскурсоводів, які розкажуть вам багато-багато цікавого, відомого, невідомого стосовно саме картин. Ось дивіться, ми з Яною спілкуємося усього декілька хвилин, ну, близько 10, а екскурсія триває 40 хвилин, як мінімум, і вже скільки інформації ми дізналися невідомої, а скільки ще у Яни і у її колег у запасі, правда? Насправді, екскурсоводи, вони такі хитрі люди, зазвичай вони готують набагато більше інформації, ніж встигають розповісти, тому ми сподіваємося, що справді музей – такий флагман просвітництва, що ми будемо розповідати, показувати те, що раніше невідомо, і дуже запрошуємо в наші стіни, щоб справді долучитись до прекрасного і хоча б насолодитися цими графічними творами, тому що такої можливості, ймовірно, більше не буде. Ну, а я сподіваюся, що наші глядачі зараз або зателефонують, або напишуть до нашу, на нашу сторінку і дадуть правильну відповідь на запитання, в якій техніці працював Тарас Григорович Шевченко в останні роки життя, і виграють ось цей квиточок до Миколаївського музею Верещагіна і завітають на цю неймовірну виставку нашого класика, нашого кобзаря, не тільки видатного поета, але й неймовірно талановитого художника Тараса Григоровича Шевченка. Я дякую вам, Яно. Бажаю вам вдалого дня, доброго ранку
і вдячних глядачів і слухачів вашої екскурсії. Взаємно.